Made no vessel for night. Is anybody buffet? Anybody buffet there? Yes. Okay, we are going to talk to the revolving den. Buffet stays on. Okay. Зараз на самій горі знаходимося в тому ресторані. Дарко вже перший зайняв місце. Так, дуже гарно. Тут вже відбувається, вже є захід сонця. Це чудо якесь, яке ми бачимо зараз. Цей ресторан обертається. Видно, це можна зауважити от по цьому руху. От видно, як він обертається довкола своєї осі. Так що можна оглядати всю красоту Ніагари. Ніагарський водоспад. Одного і другого можна побачити. Наразі ми бачимо велич цього, цієї канадської частини, канадського водоспаду. Ось так виглядає цей ресторан. Тобто наші дорогі, рідні Дануся і Михайло. Чудові. А тут так виглядає оцей ресторан і купол. Ось зараз сонечко вже є майже на заході, знаєш, заходить. Видно тільки проміння його. Тут згори відніється територія міста Ніагара. Ніагара, як ми кажемо. Ніагара Фолс, видно, тут прийде. Так виглядає захід сонця. Тато роботу робив, він здивувався, що я цей воїн в шоці. Тож ресторан. Ти загубив ще? Ні, я знайшов. Красає не самовита, звідси. Мама мені сумку показує. Ні, але я можу кладатися. Ні, ще вам буде більше цікаво. Дай кожному, щоб подивилися, що ви хочете. З самої гори ми спостерігаємо за заходом сонця. Останній захід сонця ми спостерігали з найвищої точки Нью-Йорка, Empire State Building. А тепер ми це спостерігаємо з найвищої точки, які місцевості. Я не знаю, що це є, може бути вище, може Торонто навіть. Це з тої вежі. Ніагарську, біля Ніагари, який зараз заходить сонечко, як ми бачимо, що раз далі. Виходить за горизонт, ховається. Останні промені сонечка, за які ми замовимо в меню, воно нам башта рухається і вже видно, як ми посуваємося в сторону півночі на ті вежі. Це чудове явище, яке ми спостерігали нещодавно. Навіть видно, як кольори міняються. Треба,
не бере так. Раз менше залишається місця на ті промені сонця, які з тої висоти ми спостерігаємо. Що? Тепер воно потихеньку загасає на наших очах. Близькі променя потрапляють на хмари, і вони також... Ой, перепрошую, мене залоскотало в горлі. Напевно, перед вином, яке ми тут маємо пити, і зараз потасують. О, прошу. А так пересувається ця вежа. Так то виглядає з тої висоти. Цей захист. Неповторне явище. Я переживаю, що батарея моя камери завершить свою дію, і я не зможу побачити. Ще вечірній Ніагарський водоспад, який має мати ілюмінацію. Але може ще вистачити. Це є енергія. Очі, панове. То є риж і так. Хай сонечко до наступного дня. Такий, знаєш, і пакистанський такий смак, жовтий. Що не схоже? От ви чуєте, як замовляють наші меню. Замовляють. В той час я не зможу відірватися від чудової картини. Неповторної, просто неповторної. Ну, бо дід переведе там найшвидше. О, мене кличуть, щоб я щось замовляв, але мені не до того, тому що все, що я бачу, щоб побачити ви, для мене все велике справляє далі. Як нам то сказали, висота цієї вежі приблизно 235 метрів. І ось тут, приблизно на 77-му поверсі, ми спостерігаємо місто Ніагару. От видно колесо оглядове, на якому ми ще недавно, десь 3 години тому, возилися. Ми тепер спостерігаємо у всій красоті і величі міст, який провадить до Америки, де видно великі черги машин, які хочуть переїхати туди. Ось.